Мене звати Славко, скажіть, як вас звати на 3-4? 3-4! Лена, Катя, дуже приємно. Мені 45 років, буде через 15 років. Я сам з міста Нововолинськ, це Волинська область, приблизно десь, не знаю, 400-500 кілометрів звідси. У нас зараз такий тур по Україні, ми їздимо по дитячим таборам. Недавно були в Волинській області, в Тернопільській області, в Збаражі. І в Житомирській були у вас, і в Вінницькій, і ми вже вдома десь тиждень не були у нас, ми вдома. І ще їдемо далі сьогодні на Луцьк. Я вже майже 10 років займаюся тим, що проводжу заходи у школах за здоровий спосіб життя для дітей. Це моя дружина Катя, ми їздимо разом. Я вже більше 5 років одружений. За ці роки ще до одруження взагалом я вже пройшов більше як 370 шкіл по Україні. І я співаю, читаю реп. І в Вінниці у нас був концерт, було дуже багато людей, там виконавці були ці ще учасники «Голос України», «Х-фактора». Але в більшості я люблю, чесно кажучи, спілкуватися з такими, як ви. Я більше люблю спілкуватися з молоддю в школах, в таборах, ніж у такі концерти. Я би хотів, щоб ми заспівали разом пісню про дружбу. Ви знайшли тут в таборі друзів? Хто знайшов друга? А хто такий друг для вас? Хто може сказати, хто такий друг? Владі. Ні. От по чому можна зрозуміти, що це твій друг? Хто може сказати? От ти так далеко. Ближче нікого нема. Хто такий друг, скажи? Це той, хто не зрадить. Не зрадить. Добре. Хто ще скаже, хто такий друг? Друг. Друг той, що буде підтримувати. Підтримувати буде. Ще. Друг той, коли... Коли завжди допоможеш. Молодець. Давай, ще одна. Друг – це коли можуть поділитися з тобою, підтримати мати важку хвилину. Так. Друг нікого ніколи не придасть. Не придасть. Давай, ще одна дівчинка нас каже. Друг нікого не обідить. Друг, він ніколи... Він завжди буде з тобою, якщо ти захворів там. Друг завжди з тобою. Добре, давайте повторимо слова пісні, якраз друг завжди з тобою. Приспів так і починається. Ану підніміть всі швиденько, підніміть вказівний палець вверх. Швидше, всі підняли. Але дивіться, вказівний палець – це ось так. Я хотів провірити вас, чи ви уважні. Друзі, давайте будемо уважні. Зазвичай діти не уважні після обіду, а ви вже до обіду не уважні. Давайте налаштуємо вушка, очі. Давайте повторимо слова. Друг завжди з тобою. Друг завжди з тобою. Серцем і душою. Серцем і душою. Літом і зимою. Літом і зимою. Друг завжди з тобою. Друг завжди з тобою. Друг тобі не зрадить. Друг тобі не зрадить. Друг тобі порадить. Друг тобі порадить. Дружба не вмирає. Доки світ кружляє. Все, молодці, починаємо з приспіва. Ми готові? Друг завжди. Тобою. Серцем і. Душою. Літом і. Зимою. Друг завжди. Тобою. Друг тобі. Не зрадить. Друг тобі. Порадить. Дружба не. Хоч насправді ти ще такий молодий, попереду бій, під назвою життя, здаватися не смій, з тобою є я. Мій друг це той, хто від депресії позбавить, булочку хвилину посміхнутись заставить. Твій друг це той, хто назад не здає, коли у тебе проблеми є. Твій друг це той, хто тебе зрозуміє. Твій друг це той, хто прощати вміє. Твій друг це той, кому ти довіряєш і спільні інтереси на двох розділяєш. Друзі, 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 друзі,
місці дітей разом світлим стане, щоб друга мати. Потрібно другом стати. Потрібно навчитися таємниці зберігати. Потрібно задіяти своїми спілкувати, щоб друга ніколи не ображати. Потрібно завжди його поважати, проблеми і щастя на двох розділяти. А зараз співають тільки дівчата, музику можна тихіше, щоб було дівчат люди. Друзі, з тобою серце і душа. Я не чую! Я не знаю, яка наступна пісня. Було багато пісень на вибір, часу не багато, десь хвилин 20 у нас, напевно, ще є. Де є любов? У мене є така пісня. Давайте по розминку таку зробимо. Скажіть по буквам слово далеко. Де? А-ле-е-ко. Ще раз. Де? А-ле-е-ко. Що корова п'є? Молоко п'є корова, так? А що це за корова така? У кого така корова є? Ага. Що корова п'є? Хто знає? Молоко! Молодець, поплескайте! Ваші хлопці, які знають, що п'є корова. Молодець, дуже важке запитання. Де є любов? Слова, якщо можна на екран, люди кинуть і страждають там. Починаємо. Давайте повторимо слова. Люди гинуть і страждають ви. Люди гинуть і страждають. Діти сльози витирають. Діти сльози витирають. В їх серцях лиш тільки біль. В їх серцях лиш тільки біль. Нам потрібна є любов. Нам потрібна є любов. Отче, отче, поможи нам. Отче, отче, поможи. Нам всім знати необхідно. Нам всім знати необхідно. Відшукати хочемо знов. Відшукати хочемо знов. Де знаходиться любов? Де знаходиться любов? Там буде так просто. Де є любов? Де є любов? Де є любов? Любов, любов. Запам'ятали? Yeah. Що корова п'є? Yeah. Молодці. Спочатку реп, приспів співаємо разом. Куди йде цей світ, мамо? Люди такі злі, кожен новий день. Давно втрачений сен серед її бруду. Знамено зла на розвалинах любові храму. Посилаємо миротворців, але миру немає. Навіть між нами, оу, як це боляче. Сьогодні відносина є важливим вигідний план. Щоб продали, що купили, байдужими стали всіми. Нам всім давно потрібно зупинитись. Любов єдиний скарб, який можна безмежно ділитись. Люди, нам потрібна любов, вона нас об'єднає. Тому моя молитва сьогодні зараз світ лунає. Якщо тобі не все рівно, давай молитись разом. Щоб в наших серцях прокинулась Божа любов. Щоб тримати цей факел в своїх руках і не здавати позиції в добрих речах. І разом люди гинуть і страждають. Діти сльози гинуть і страждають. Діти сльози витирають. І в серцях вище тобі. Нам потрібна є любов, отче, отче, поможе.
на краю океану стою, думаю, дивлюсь на хвилі і бачу в них велич мого творця. Літають чайки білі, як сніг. Я розумію, що все на цій землі не просто так, на все свій час. І на все є Божий план. Живи, людина, навіщо нищити, вбивати? До кого ти стріляєш, і для тебе ворог, а для когось тато. Такий короткий час відведений для нас, людей на цій землі. Сьогодні молоді, а завтра вже старі. Отож давайте, браті, все це цінувати. Того, хто поруч, не ображати. Волковський хрест розкажи, Ісус Христос. Для когось байка, а для мене це спасіння і життя. Яскравий приклад того, як повинні ми любити, прощати, вірити, у краще і радіти. І зараз приспів разом співаємо, люди гинуть і страждають. Всі разом співаємо. Готові? Люди гинуть і страждають, і не сльози витирають. Їх серця лиш тільки біль, нам потрібна є любов. Отче, отче, поможи нам, нам всім знати необхідно. І шукати хочемо знов, де ж знаходиться любов. Разом! Де є любов? Де є любов? Де є любов? Любов! Отче, отче! Отче, отче, поможи нам, нам всім знати необхідно. І шукати хочемо знов, де ж знаходиться любов. Де є любов? Де є любов, де є любов, любов, любов. Молодці, поплескайте по собі. Слава Ісусу Христу. Років 9 тому Бог дав мені талант, я почав писати вірші. І в мене був друг, який писав музику, він мені дав музику, він реп писав, таку в стилі реп. Я почав читати реп. У мене є 39 пісень, сьогодні, я думаю, ми 4, 2, ну ще 2 десь, чи 3 заспіваємо. 39 є. 39 не заспіваємо, бо будете безобідно. Знаєте, сьогодні молодь живе таким стандартним життям. Прийшов додому, сів на свій улюблений диванчик, включив свій улюблений пластмасовий ящик, і там свинка Пепе, губка Боб, так? Що ви дивитесь? Що дивитесь? Нічого. Нічого не дивитесь. Фіксики, шміксики. Добре, я зрозумів. А потім, тихенько, а потім цей ящик каже, а зараз реклама. І кажуть, пийте горілку, вона на бруньках. Я кажу, ті, хто до цього агітують, не бруньки в головах. Нам показують рекламу, крутиться пляшка на підносі і кажуть, напій богів. А потім цих богів поліція під лавками збирає. Але, розумієте, є люди, які в це вірять, вони дивляться рекламу і подивився на пій богів, побіг купувати, тільки Богом не став, а під лавку впав. І коли нам рекламують цигарки, показують гарна струнка дівчина, тримає ту смоктульку в руках, цигарку, і на бікборді які зуби в неї показують? Білі зуби, щаслива дівчина, цигарка в руках. Підійди до любого дідуся, який палить 5-10 років, скажи, дідусю, покажіть зуби. А дідуся вже їх немає. І коли, знаєте, я навчався в школі, я не думав так, як я думаю сьогодні. Я виділявся не в добрих ділах, а в злих. І колись те, що було для мене круто, сьогодні для мене це не круто. Якщо колись для мене було круто, що за мною мій фізик з указкою бігав по класі, то коли я підріс, мені було соромно. Я приходив в свою школу, і я просив вибачення вчителів за свою поведінку. Тому що коли я навчався в школі, в 9 класі в мене була компанія друзів, старші хлопці, які вживали алкоголь, палили цигарки і робили багато зла. І коли в 16-17 років я почав читати Біблію, я сказав своїм друзям, я не хочу з вами пити горілку, курити, матюкатися, я ж хочу жити християнськими принципами. Як ви думаєте, вони мене підтримали? Ні. Ні, вони сказали, ти що, ненормальний? Ти що, в школі ти записався? Вони з мене сміялися, але пройшло 10 років. Як ви думаєте, де сьогодні мої друзі? Під лавкою. Сьогодні багато з них сидять в тюрмі, лежать під лавкою. Багато з них сьогодні немає в живих. Я можу на пальцях порахувати. І коли я їх сьогодні бачу в своєму місці, тепер вони вже з мене не сміються, знаєте. Тепер вони протягують руки і кажуть, ну ти молодець.
поможи мені вилізти з цього багна. Чому? Тому що час показав, хто з нас є хто. Час показав, хто з нас був на правильній дорозі, а хто просто за сліпими йшов в прірву. І є така відома притча, яку я розповідаю майже в кожній школі. Одного разу маленький орлик народився в курнику. І коли всі курки побігли на гноївку, щоб їсти червячків, орел дивиться на тих курей, думає, що вони роблять, а кури: пішли з нами, ти така сама курка, як ми, ходи. Черечки чудові, різнокольорові. Орел дивиться на тих курей, думає, що вони роблять, а кури кажуть, пішли, ти курка. Орел каже, ви що, дивіться, які в мене крила. Кури, ти що ти собі придумав? Ідем, черечків поїсиш. Але цей маленький орлик, він не послухав курей, які сиділи на гноївці і жадібно їли червячків. Одного разу цей маленький орлик сидів на невеличкому горбочку і дивився високо в небо. І він побачив, як високо в небі летить великий орел. І в цього маленького орлика серце почало швидше битися. Тому що він відчув і зрозумів, що він створений не для того, щоб сидіти в смердючому курнику. Він відчув і зрозумів, що він створений для чого? Щоб літати високо в небі. Це було його справжнє покликання. Друзі, я один не зможу змінити нашу країну, але разом у єдності ми можемо зробити дуже багато. Яка найвища гора в світі? Хто з вас знає? Говерна, так? Еверест. Яка є висота? 58 метрів. Може менше вже стало, може більше. Це не важливо. Важливо, знаєте що? Що до 1953 року цю гору намагались покорити приблизно 120 людей. І знаєте, що з ними сталося? Вони загинули, тому що більшість хотіла покорити цю гору наодинці. І тільки в травні місяці 1953 року знайшлася команда людей, яка змогла покорити вершину найвищої гори в світі. Чому? Тому що вони робили це разом. Є така цитата: якщо ти хочеш йти швидко, іди сам. Якщо ти хочеш дійти далеко, іди з командою. Ви майбутнє нашої країни. Майбутнє нашої країни в ваших руках, друзі. Сьогодні ми можемо тільки разом змінити нашу країну. До чого я веду про цю гору, я вам розказав, що разом, в єдності, командою, якщо ми об'єднаємось для добра, ми зможемо зробити дуже багато, якщо ми будемо прикладом один для одного. І наступна пісня називається «Моя мрія». «Моя мрія, бачу нову Україну». Мати Тереза, колись така була людина на цій землі, вона сказала такі прості слова. Якби кожна людина прибрала би на порозі свого дому, весь світ був би чистим. Якби кожна людина прибрала. Тому давайте будемо прикладом один для одного. Моя мрія. Давайте повторимо слова. Моя мрія. Ви. Бачу нову Україну. Моя мрія. Це мій стимул для бігу. Ви стомили вже, чи ще є сили? Чи вже треба кашу їсти? Давайте ще раз. Моя мрія. Разом. Моя мрія. Бачу нову Україну. Бачу нову Україну. Моя мрія. Моя мрія. Це мій стимул для бігу. Це мій стимул для бігу. Молодці. Все, співаємо разом. Життя намагається поставити на коліна тих людей, які міцно стоять на ногах. Воно не чіпає тих, хто стоять на колінах, адже вони і так відмовилися боротьби. Моя мрія, бачу нову Україну. Співаємо разом. Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія. Разом. Це місце. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу. Український народ багато пережив, не один раз нашу землю ворог ділив. Ваші часи наші люди пройшли, період першої і другої світової війни. Голодомори, репресії нас не зламали, навіть після того, як на нас татари нападали. Козаки боролись за нашу свободу і за незалежність українського народу. Це історія, брате, її не цурайся, за своє майбутнє по правді змагайся. Не для того воювати, їдуть здати ран, щоб ти сьогодні став наркоман. Сьогодні історію пишемо ми, отож достойно своє життя проживи. Кожен з нас силі щось на краще змінити, адже всі ми є Божі діти. Разом!
моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Разом! Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Ти що? Це мій стимул для бігу. Я не бажаю прожити своє життя, як собака, який постійно хавкає біля свого паркану. У мене є мрія. Бачу нову Україну, у мене є мрія. Це мій стимул для бігу. Моя мрія — заборона абортів і алкоголю. Припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія — це Україна без зирів, щасливих сім'ях і щасливі діти. Моя мрія — це відповідальні чоловіки, які не на словах, а на ділах для дітей свої батьки. Моя мрія — Україна — здорова країна, де інфекція зникла, буде здорова кожна дитина. Моя мрія — Україна без покинутих малолітніх мам, без громадянських шум, які залишають на серці шрам. Моя мрія — Україна — якої є ціль і місія одна. Разом! Моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу. Моя мрія — Україна має хороші дороги, без ДТП, дві права без хабаря. Моя мрія — Україна — це родюча земля, на якій усе, не тільки картопля, мак і конопля. Моя мрія — Україна — це спортивна країна, діти грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія — Україна — це культурна країна, бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина. І моя мрія — бачу нову Україну, моя мрія — це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу, моя мрія. Разом! Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це що? Це мій стимул для бігу, моя мрія. Без музики. Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя. Остання пісня, яку я буду співати, це є моя нова пісня, 39-та. Я її ще дуже мало виконував, тому дуже добре буде, якщо ви будете надалі підтримувати, разом будемо співати. Вона називається «Доки місто спить». Остання пісня. Добренько, давайте зберемо всі сили в кулак. Перед тим, як гарно пообідати, заспіваємо ще останню пісню. Давай ми її повторимо. Можеш, Костя, включити початок. Ми разочок заспіваємо, так, щоб гарне відео зняти. Воно буде в Ютубі, я вам дам візитки. Ви зможете там по візитках знайти мене і безкоштовно скачати на моєму сайті всі пісні, а в Ютубі подивитися, як ви співали, коли приїдете додому, окей? То давайте ми цю пісню саме гарно заспіваємо, добре? Давайте повторимо слова. Доки місто спить, доки люди сплять, я пишу вірші, а свічка догорає. Отче, забери, з мого серця біль. Дай мені забути всі мої поразки. Я цю пісню писав просто десь в 3-4 ранку, може в 5, тому я пишу, що доки місто спить, я пишу вірші, я свічка дограю, реально свічка горіла, я під ранок писав, я люблю так от писати пісні нові інколи, коли свічка горить. Тому такі слова. Давай, включай, Костя, початок, ми потренуємося, наступний раз вже на відео будемо співати, добре? Доки місто спить, доки люди сплять, я пишу вірші, а свічка догорає. Отче, забери знову серця біль. Дай мені забути всі мої поразки. Давайте ще разочок, Костя, включи ще раз. Може, чуть-чуть голосніше музичку. Доки місто, доки люди, я пишу вірші, а свічка догорає. Отче, забери знову серця мій. Дай мені забути
забути всі мої поразки. Далі буде реп. Все зрозуміли? Давай. Вже на відео знімаємо. Всі співаємо, добре? Готові? Доки місто спить, доки люди сплять, я пишу вірші, а свічка догорає. Хоче забери з мого серця біль, дай мені забути всі мої поразки. Доки місто спить, доки люди сплять, я пишу вірші, а свічка догорає. Так багато слів використовував в попередніх піснях, що не знаю, що тепер сказати. Забери мене туди, де немає гріха, де немає сліз, де немає зла. Давить важкий груз всіх проблем і бід, що на цій землі помічаємо ми. Очі забери з мого серця бій, дай мені забути всі мої поразки. Розум поле бою, тут іде війна за свободу і святе життя. Відкриваю альбоми, дивлюсь старі фотографії. Розумію, що дитячі роки мені не догнати вже, наче поїзд, що втік. А я стою на пероні, махаю рукою і за ним слід біжу. Не повернеться цей час, його не купити. Потрібно зробити аналіз, як далі жити. Що залишиш після себе ти на цій землі? Запитай себе, мій друг. Отож я закликаю себе і тебе до добра, щоб скинути з себе гайдани раба. Відвертай зі злого і до світла йду. У мене є ціль і я до неї дійду. Разом! Доки місто спить, доки люди сплять, я пишу вірші, а свічка догорає. Очі забери з мого серця біль, дай мені забути всі мої поразки. Що залишиш після себе ти на цій землі? Кожен день проживай як останній. Десь далеко в душі чую голос цей. Не здавайся, бро, щоб не бути останнім. Віра як бензин інколи зникає, і немає сили, щоб іти вперед. Дорогу осилить лише той, хто йде. Щоб літати з орлами, не пасись зіндиками за погані звички. Життя нас карає, а за добрі звички рано чи пізно на ворота прийде. Не пускай різний мусор в голову свою, якщо хочеш зустрітись з Богом в раю. Разом! Доки місто спить, доки люди сплять, я пишу вірші, а свічка догорає. Очі забери з мого серця біль, дай мені забути всі мої поразки. Доки місто спить, доки люди сплять, я пишу вірші, а свічка догорає. Очі забери з мого серця біль, дай мені забути всі мої поразки. Доки місто, доки люди, я пишу вірші, а свічка догорає. Очі забери з мого серця біль, дай мені забути всі мої поразки. Поразки забути. Молодці! Друзі, дякую вам. Дякую вам за увагу, таку, ну, взагалі, активність. Ви надихаєте, ви заряджаєте, залишайтесь такими. Пам'ятайте, що ваше життя – це подарунок від Бога. А те, як ви його проживете, це буде ваш подарунок для Бога. Тому проживіть своє життя достойно. Добре? Не просидіть своє життя на дивані, дивлячись свинку Пепа. З малого віку вивчайте, мудрі книги читайте, пізнавайте цей світ, творіть добро, помагайте людям, будьте добрими, будьте світлими, любіть, творіть, не зупиняйтесь, вірте в Бога. Добре? На згадку про нашу зустріч я вам обіцяв візитки. Вони трішки браковані, бо з одної сторони тут була цитата з моєї пісні, а тут вийшло, що з двох сторін контакти. Ну краще така, ніж ніяка. Тут є інстаграм, хто вже є в інстаграмі, то будьте там, ой, чи не будьте, але краще, чим Брітні Спірс, то читайте мої пости, я завжди пишу щось класне про життя, якісь мудрі речі, цитати. Хто є в інстаграмі,
ви знаєте, що це, підпишетесь. В Ютубі в мене є канал Славко Сатинчук. Буде ваше відео, як ми співали останню пісню «Моя мрія». Я думаю, протягом тижня я закину в Ютуб, ви ще будете, можливо, в таборі. Але щоб бути в курсі всіх новин в Ютубі, ви знаєте, там є такі дзвони. Хто знає, хто має канал Ютуб? Колокольчик, так. Да. Натискаєш, і тобі будуть приходити новини. Можливо, протягом 10 днів я якраз закину це відео, і ви побачите, що відео з вашого табора є вже в мене на каналі. Також в мене на каналі є кліпи на пісню «Моя мрія», інші пісні є відеокліпи, подивитись. Вконтакті є пісні, хто ще заходить в контакт, ви знаєте, що там його заблокували. І знизу сайт, на якому можете скачати безкоштовно всі пісні. Напевно, не всі, там десь 36 є. Вконтакті знайдете інші, хто розбирається. Кому візитку подарувати? Пару чоловік, так? Ага, майже всі. А залишайтесь на місцях, а хто поможе роздати? Так, давай передній ряд. Хто, як? А ну як це рішити? Ми вирішимо. Давайте старші хлопці. Давай на виході. Давайте ми ще подякуємо Славку і його дружині Катюші, що вони до нас заїхали. Подякуємо за їхню чудову дружину. Я буду дуже раді вас бачити. Дякуємо ще раз. Дякую за ваше служіння. Хай Господь вас хранить і дуже щедро благословить.